Добрий вечір. На годиннику 19 в ефірі СТН. У студії для вас працюють Ігор Бондаренко та Марія Будко. Далі ми розкажемо про таке. Міська ТВК опрацьовує протоколи з мокрими печатками, які надходять з районів. Коли чекати результатів? На території Бортницької станції аерації розпочалися підготовчі роботи у рамках комплексної реконструкції. У третьому пологовому нове керівництво. Чим викликані кадрові зміни? Андрій Шептицький, великий і незнаний фотолітопис українського Мойсея представили у будинку вчителя. Печерський та Голосіївський райони вже здали протоколи підрахунку голосів до міської ТВК. Керівники районних комісій говорять, розраховували закінчити обробку документів раніше. Затримки виникли через складнощі оформлення протоколів та необхідність рахувати майже вручну. Особливих порушень не було. В членів комісії виникали питання щодо оформлення протоколів. Це основне те, що нам трошки затягнуло час. В принципі, ніяких порушень, що вплинуло на хід голосування, серйозних не було. Ми немножко запутались во всіх кандидатах, які ми повинні будемо вписати від тої чи іної політичної сили, тобто треба було їх додати. Вот. Немножко ми запутались, тому як 10 округів, вот це немножко нас притормозило. Не існує програми перевірки даних, не існує програми, які розбивають все в один протокол. Тобто нам прийшлося своїми силами, наші адміністратори зробили, ну, створили, можна сказати, програму, яка повністю вбиває цифри, вона зводила все. Детальніше про те, як зараз працює міська виборча комісія та від яких районів ще очікують протоколи з мокрими печатками, ми маємо можливість розпитати у нашого журналіста Вадима Ярошенка. Він чергує у міській виборчій комісії і перебуває на прямому зв'язку зі студією. Вадиме, вітаю ще раз, чекаємо від тебе останніх новин. Марія, мої вітання. Так, дійсно, з хвилини на хвилину до Київської міської ТВК свої протоколи має привести Деснянський район, який є одним із найбільших у столиці за кількістю виборчих дільниць. Їх там 138. Про те, як люди проголосували у цьому районі, ми вже розповімо у наших наступних випусках. А поки що я нагадаю, що першими свої протоколи з мокрими печатками до Київської міської ТВК привезли Печерський та Голосіївський райони. Так, у Печерському районі на посаду Київського міського голови найбільшу прихильність серед киян здобув чинний мер Києва Віталій Кличко. За нього проголосували 13 640 виборців. Друге місце посів кандидат від партії об'єднання «Самопоміч» Сергій Гусовський. У нього 3851 голос. Щодо Голосіївського району, то тут також на першому місці опинився чинний мер Віталій Кличко. У нього понад 27 тисяч голосів. Друге місце зайняв кандидат від партії «Єдність» Олександр Омельченко з показником 9328 голосів. Тож про те, як пройшло волевиявлення у Деснянському районі та у інших районах столиці, ми вже розповімо у наших наступних випусках. Студія. Дякую. І нагадаю, це був Вадим Ярошенко з останніми даними із міської виборчої комісії. У день визволення України від фашистських загарбників перші особи держави вшанували пам'ять загиблих та взяли участь у церемонії покладання квітів до могили невідомого солдата у Парку Слави. Керівники уряду та парламенту подякували ветеранам за мужність і подвиг, а також висловили свої переконання, що скоро в країні з'явиться ще одна знакова дата – день визволення від російських загарбників. Ми шануємо подвиг наших бійців, наших визволителів, які зробили крок до звільнення Європи від чуми, і Україна є країною-переможницею у Другій світовій війні. Так от, настане день, коли українські війська повернуться на східний кордон України і буде відновлена повністю територіальна цілісність української держави, і Донецьк, і Луганськ, і Крим повернуться в Україну, тому що це є частиною української держави. Ветераны всегда против войны. Ветераны умеют защищать те завоевания, которые они сделали. И сегодня ветераны за целостность и незалежность Украины. Я переконаний в тому, що у нас буде другий день от такого ж свята визволення. Один від фашистських загарбників, а другий день ми будемо святкувати з вами це звільнення України від сусідів, від російських загарбників.
І до подій на Сході. У зоні проведення АТО відвели артилерію калібром до 100 міліметрів на Артемівському напрямку, повідомляє штаб. Завтра, відповідно до плану, таке озброєння буде відведено на іншому напрямку. Загалом сьогодні у зоні АТО минулося без порушень мінських домовленостей, на відміну від вчорашнього дня. Вчора в зоні проведення антитерористичної операції було зафіксовано одну ворожу провокацію. Цей інцидент стався неподалік селища Зайцеве, що на північ від Горлівки. Там противник застосував стрілецьку зброю та гранатомети. І внаслідок цього обстрілу один наш військовослужбовець отримав поранення. Сьогодні пологовий будинок номер 3 отримав нового тимчасового керівника. З колишнім головним лікарем закладу столична влада розірвала контракт через неефективну господарську діяльність. На заміщення вакантної посади вже оголосили конкурс. До 14 листопада керувати пологовим закладом буде лікар-гінеколог Людмила Манжула. Через неефективний менеджмент лікарні не було проведено тендери на закупівлю ліків, заплановані ще на травень. Без них нині залишилося відділення інтенсивної терапії. А у жіночій консультації немає найелементарнішого устаткування. Водночас благодійний фонд при цій лікарні за рік зібрав з пацієнток близько 10 мільйонів гривень. З нас зняли хірургічні, з нас зменшили зарплату, з нас зняли спецхарчування. Ніхто не робив роботу внутрі колективу для того, щоб покращити цих знедолених людей, покращити матеріальне становище. Йшлося тільки про фінансове забезпечення кучки людей на чолі з одним керівником. Зато фонд, який у вас тут знаходиться, за обслуговування тих грошей, які пацієнти благотворительно вносили, заробив тільки за минулий рік 1 мільйон 700 тисяч гривень. 60 кримінальних проваджень розпочали за результатами перевірок, проведених управлінням внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА. Після досудового розслідування органи прокуратури столиці повідомили про підозру 10 посадовцям. Вони завдали бюджету збитків на суму понад 20 мільйонів гривень. До суду направлено обвинувальні акти стосовно 5 осіб, ще 5 оголошені у розшук. Мер столиці Віталій Кличко висловив задоволення, що правоохоронці нарешті розглядають справу про багатомільйонні порушення у КМДА, документи про які місто давно передало до відповідних органів. Сподіваюся, на ближчі часи правоохоронні органи зможуть чітко відповісти і дати прізвище тих людей, які повинні відповідати. Боротьба з корупцією, в першу чергу, повинна мати результат, коли люди, які порушили закони, повинні відповідати по закону. Дуже радий, що ці справи зараз почали дуже набагато швидше рухатись. Ми співпрацюємо, робимо все для того, щоб всі ці матеріали мали завершення в найближчі строки. На Бортницькій станції аерації вже розпочали підготовчу роботу у рамках комплексної реконструкції. Її здійснюватимуть на виділений урядом Японії пільговий кредит. Підготовку майданчика під будівництво нового першого блоку нині виконує і фінансує українська сторона. Кабмін вже виділив на це майже 78 мільйонів гривень зі 130 запланованих. Більше розповість Наталія Сарданова. За 20 років на цих полях Бортницької станції аерації осіло аж півмільйона кубів мулу. Старі майданчики від осадів стічних вод очищають водоканалівці. За півтора року підготовчі роботи, які на себе взяла українська сторона, мають завершитись. Власне, комплексну реконструкцію здійснюватимуть вже на пільговий японський кредит. В цьому році виділено 78 мільйонів гривень, які будуть освоєні в повному об'ємі. Общая стоимость подготовительных работ составляет 130 миллионов. Поэтому необходимо будет продолжить финансирование в следующем году. И примерно к лету следующего года площадка будет полностью подготовлена под прием японского генподрядчика. Прокладание тимчасових инженерных мереж, знесення та пересадка зелених насаджень, гідронами в території, нарощування дам для складування мулу. Зайти японські спеціалісти на будмайданчик мають наприкінці 2016-го. Оновити станцію планують за 8 років, але перші очисні споруди з'являться значно раніше. В течение 3 лет реализация первого этапа данного проекта, где уже жители ближайших районов смогут почувствовать отсутствие выбросов сероводорода, того неприятного запаха, который прослеживается на левобережье в Дарнинском районе.
Мер також зазначив, особливо гостро стоїть проблема з утилізацією відходів. До її вирішення місто залучає різні проекти. Наприклад, ось ця установка здатна не просто знищити мул, але й перетворити його на альтернативне рідке паливо – біомазут. Температура нашого топлива горіння більше, ніж на 12% температура факела вище, ніж у мазута. Полное сжигание абсолютно. И эта технология имеет преимущества как экологические, так и экономические. Речь идет о 100% утилизации лов без какого-либо сухого остатка. До того ж, такого добра у Бортничах є чимало. Щодоби з основної очисної станції в напрямку мулових майданчиків перекачується понад 100 тисяч кубічних метрів. Утім, біомазут – це не тільки нове джерело енергії, а й вирішення проблем екології. Тож проект, який подбає про здоров'я киян, місто обов'язково візьме до уваги. Проходять тестові іспитання. В ближайшее время, в течение месяца-двух, мы сможем уже с точной гарантией сказать, насколько эти испытания эффективны. Температура сгорания дает возможность практически полного сгорания, утилизации мула на Бортнической станции, с одной стороны. С другой стороны, мы получаем дополнительный, достаточно эффективный источник энергии, который можем также использовать в городских нуждах. Наталья Сарданова, Андрей Гегеля, телеканал «Киев». Андрей Шептицький – великий незнаний. Виставка під такою назвою відкрилася до 150-річчя з дня народження митрополита у міському будинку вчителя. Назва не випадкова. Чимало українців не знають про видатного церковного та громадського діяча. Експозиція покликана змінити цю тенденцію, адже представляє унікальні документи і світлини із життя Андрея Шептицького. Не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою і невтомною працею «Любіть Україну». Такими актуальними зараз словами Андрея Шептицького відкрилася фотодокументальна виставка, присвячена його багатогранній постаті, про яку довгий час знала лише Західна Україна. Ми говоримо про нього не тільки як про церковного діяча, але й про громадсько-політичного діяча, як людину, яка активно відстоювала українські інтереси чи то в перед австро-угорською владою, потім перед польською владою. Для того, щоб зобразити весь життєвий шлях митрополита, було б замало й цілого музею. На виставці ж автори намагалися лише показати основні етапи життя Шептицького та головні напрямки його діяльності. На 16 стендах представлені унікальні документи і світлини з життя великого і незнаного. Окремий стенд присвячено також діяльності митрополита у Києві, де він був востаннє 1917 року. Коли зустрічався з діячами Центральної ради, в той час Центральна рада відбувалася тільки її становлення, і митрополит повчав українських політиків, державних діячів, що якщо вони хочуть збудувати українську державу, то вони мають відійти від Москви і орієнтуватися на шукати собі інших союзників серед вільних народів. Шептицький завжди і скрізь відстоював українську державність, за що і був заарештований російськими військами. Це викликало резонанс у світовій спільноті, адже Андрей Шептицький мав потужний міжнародний авторитет. Тому навіть зараз на відкриття виставки завітали не лише мешканці столиці, а й українці з Канади. Дуже подобається виставка, дуже гарно представлений Андрей Шептицький, бо він справді була людина, що був для народу. Це підтверджують і його слова, які він написав за ґратами. Не кілька років тюрми, а ціле своє життя радо би провів у в'язниці, аби тільки побачити тебе, мій народе, вільним та свобідним. Розташувалася виставка на першому поверсі київського будинку вчителя. Переглянути експозицію можна до 3 листопада. Вхід вільний. Катерина Соляр, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ». Мер Києва Віталій Кличко зустрівся зі школярами з Донеччини та Луганщини. До міста діти приїхали у рамках програми «Дружня Україна». Вони познайомились з учнями столичних шкіл-побратимів, які їх прихистили на час відвідування. Також для гостей столиці організували кількаденну екскурсію містом та запросили до КМДА. Як це відбувалося, бачила Вероніка Сектим. Про зустріч з легендою спорту та мером Києва Віталієм Кличком усі учні мріяли давно. І їхні сподівання не були марними, бо почули чимало цікавих історій та дізналися, які місця у Києві варто відвідати. Мій улюблений музей можу вам рекомендувати. Музей мікромініатюри, я завжди всіх друзів туди вожу. Ті, хто не був в цьому музеї, раджу вам піти, подивитись. Багато музеїв, можна в Лавру зайти.
До столиці діти з Донбасу приїхали не лише задля екскурсій, а щоб поспілкуватися з київськими однолітками. Званівська школа стала побратимом столичної 124-ї, а Новоайдарська гімназія – 82-ї школи. Ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні у такий непростий час підтримувати дружні стосунки, заводити нових друзів, обмінюватися власними емоціями, почуттями, досвідом. І саме тому нам дуже приємно, що от на цих осінніх канікулах до нас приїхали гості маленькі з Новоайдару і зі Званівська. Для Віталія Кличка учні привезли кілька саморобних сувенірів у патріотичних кольорах. Та й самі з порожніми руками не повернуться. На згадку про Київ їм подарували купу гостинців. Нам подарувало багато чого, але мені найбільше сподобалася чашка. На ній зображена Києво-Печерська лавра. Ми були в цьому храмі і там дуже гарно. Дослухалися діти й до настанов від Віталія Кличка. Впечатлення, звісно, хороше, постояти рядом з легендою, поговорити з ним. Віталій Володимирович дійсно поразив своєю історією, тому що треба вірити в себе і йти завжди в житті до кінця. І, звісно, фото на згадку. А далі юні гості вирушили досліджувати визначні пам'ятки столиці. Вероніка Сектим, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ». Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічаєте Ірину Главацьку та програму «Столиця». Вітаю, Ірино, тобі слово. Дякую, Марія. Вітаю тебе. Першим гостем сьогоднішньої столиці буде Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». І з ним поговоримо про проєкцію настроїв українців на результати місцевих виборів. Ну і хто має зробити політичні висновки після цих виборів. Ну а після 20-ї із політологом Сергієм Тараном обговоримо найпроблемніші округи на цих виборах – Маріуполь, Павлоград, Красноармійськ, Одеса. Торкнемося і Києва, щоправда, вже в іншому контексті. Спробуємо спрогнозувати, якою буде майбутня Київрада. Буде цікаво, долучайтеся, Марія. Дякую, Ірино. На цьому наш випуск завершується. Більше цікавих та актуальних новин вже за 2 години. А поки зустрічайте Романа Сагая, котрий поділиться інформацією про останні події спортивного світу. Добрий вечір. Новини спорту на телеканалі «Київ». У Кубку України з футболу сьогодні визначаться всі чвертьфіналісти. До «Динамо», «Шахтаря», «Зорі» та «Ворскли» сьогодні приєдналася «Сталь», яка здолала «Гірник» з рахунком 2-1. Також бар'єр 1/8 подолала «Волинь», котра розбила «Миколаїв». Олександрія теж пройшла у наступний етап. Зірка у кіровоградському дербі не продемонструвала аргументів представникові прем'єр-ліги. А завершить ігровий день протистояння «Дніпра» та «Олімпіка», які в ці хвилини лише розпочинають з'ясовувати стосунки. Як відомо, для більш детального вивчення справи з побиттям 3 темношкірих болівальників на матчі «Динамо-Челсі» УЄФА надіслав до Києва спеціального інспектора, аби рішення карати чи ні «Динамо» було зваженим. Після матчу відповіді 1/8 фіналу Кубка України з Оболонью головний тренер київського «Динамо» Сергій Ребров зазначив, що погодиться з будь-яким вердиктом УЄФА щодо інциденту. І зауважив, що у клубі цінують підтримку 12-го гравця. Сколько бы ни пришло болельщиков, я уверен, что ребята отдают на поле всю душу, они стараются. Я рад, что пришло 6 тысяч. У нас сейчас непростая ситуация в стране. Я уверен, мы все должны бороться за каждого болельщика и не упрекать, что кто-то пришел или кто-то не пришел. Хорошо, что пришло 6 тысяч, особенно на игру с командой, которая играет в первой лиге. Я благодарен этим людям. Надеюсь, дальше будет приходить больше. И важно своей игрой привлекать болельщиков на трибуну, чтобы приходили не на соперников смотреть, а на Київське «Динамо». Найпринциповіше вітчизняне футбольне дербі між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем» не обмежується кількома матчами на рік головними командами. Поєдинки дитячих команд двох українських грандів за своєю емоційністю та видовищністю інколи навіть затьмарюють протистояння підопічних Луческо та Риброва. Так, сьогодні у селищі Щасливому, що під Києвом, в рамках розіграшу дитячо-юнацької ліги було зіграно одразу 2 українських «Ель-Класико». У протистоянні 16-річних гравців перемогу з рахунком 2-0 здобули кияни. Проте гірники реабілітувались у матчі 14-річних. Юнаків 1-0. Даний матч провалили немножко. Тобто у нас багато не вийшло. Ще є несигранність. Ну, є, як говориться, над чим працювати. Будемо далі стремитися, грати. Тобто турнір у нас ще є і другий круг, і перший. Ще 2 ігри ще залишилось в першому кругі. Ну і на другий круг у нас задача, звісно, щоб потрапити в фінальну частину.
На цьому все. Дякую вам за увагу.